Вітаю, друзі! Всім привіт! В цьому відео у нас буде мова не про ножі, не про ліхтарики, а про пневматичну зброю. Це вже така маленька традиційна рубрика. Підводимо підсумки року і поговоримо про топ пневматичної зброї. Так, про ту зброю, яку ви обирали своїм гаманцем. Всі гвинтівки, які ми вам покажемо, ми аналізували, що в нас краще всього продавалось. Деякі речі, в принципі, повторюються з минулим роком, але деякі речі нас реально здивували, тому що ми не думали, що щось може бути краще, ніж деякі речі, до яких ми звикли. Ну, загалом були долучені певні бренди, яких раніше не було, і це дещо змінило ситуацію в нашому топі. Але почнемо давай з найдешевшого сегменту. Почнемо з пружинно-переломних гвинтівок, і найдешевший сегмент у нас, так би мовити, очолює Beeman 2071. Це гвинтівка, яка, здається, вже була в топі. Це... Ні, минулого року був Beeman Jackal. Jackal був, точно, я згадав. Був в дереві. Цього року 2071. Гвинтівка, по-перше, приваблює своєю вартістю. Цей 2071 Beeman коштує 3600 гривень без всяких там знижок. Тобто, для гвинтівки з нарізним стволом, виготовленої зі сталі, 3600 гривень. Це чи не найдешевший вхідний квиток взагалі? В принципі, так. Це чи не найпростіший варіант когось озброїти пневматикою, щоб він собі стріляв, отримав задоволення, тренувався. Дешевше хіба що може бути якась з нових Optim. Ні, була якась Optima, але вона, до речі, можливо, вона просто ще не встигла стати такою ж популярною. Не дивлячись на всі турецькі напади на бюджетний сегмент, китайсько-американський Beeman все ще знаходиться на своєму п'єдесталі. Що в нього по цікавим опціям? По-перше, це практично повнорозмірна гвинтівка. Класична компоновка. Абсолютно класична компоновка, класичний приклад. Відкритий приціл з оптоволоконними вставками, який, до речі, виготовлений зі сталі. Мушка має червону вставку. З захистом. І мушка має сталевий намушник. Червону оптоволоконну вставку, цілик у нас має дві зелені вставки і, що цікаво, поправка у нас іде з кліком. Навіть на такій дешевій ти все одно відчуваєш, як ти регулюєш. Ти можеш якось плюс-мінус нормально пристріляти, і ця пристрілка буде зберігатися навіть під час транспортування, якогось носіння, зберігання. Цілик у нас сталевий, регулюється за висотою, за горизонтом, за вертикаллю. Також стандартна база 11 мм з стопором, який, до речі, тут реально працює. Запобіжник, звичайний спуск, тут полімерний пластиковий гачок з якоюсь такою банальною насічкою. Він, звісно, не регулюється, немає якихось налаштувань, але це не високоточна зброя. Це Prinking, це такі перші кроки в кульовій стрільбі. І добре, коли ці кроки можна зробити за досить бюджетний прайс. Купити таку гвинтівку, пачку кульок. До речі, вона не вимагає якихось дорогих кульок, можна придбати якийсь дешевший шершень, який продається відрами. Враховуючи енергетику, 14-16 джоулів, ти не будеш нею стріляти кулями якимись, GSB, Heavy. Ніхто не заважає спробувати якусь дорожчу кульку, якщо награєшся дешево, почистити ствол, але тим не менш, робоча конячка. Робоча конячка, можна погратися з оптикою, з коліматором, пробувати різні кульки, навчати там навіть підлітків, тому що форм-фактор досить такий середній. Не сказати, що це прям дитяча гвинтівка. Тобто дорослій людині також є куди вкластися, є як побачити цей приціл, здійснити постріл, тобто вона не зовсім крихітна, не мініатюрна. Але тим не менш навіть підлітку можна буде постріляти. Віддачі немає за рахунок того, що досить скромний компресор, там 14-15 джоулів, це не той випадок, коли тобі віддачею буде ламати там руки. Так що, якось так. Beeman 2071. Beeman Mantis. По суті, це чи не король один з двох королів такого середньобюджетного діапазону. В чому прикол? Яка вартість, нагадай? В них там, я думаю, їх відразу з лонгхорном оглядати, якщо чесно. Окей, давай тоді Mantis гвинтівки, і в діапазоні 6-8 тисяч вони закривають практично повністю собою цю нішу, що цікаво. Вони майже одночасно з'явилися на ринку. Спочатку Longhorn, потім з'явився Mantis. Mantis – це той самий Longhorn, внутрянка, але тут інше ложе. Компресор такий самий, але ствол. Різниця в стволі. Mantis має 51 см довжина ствола, тобто Longhorn коротший. Longhorn 45 см, дещо коротший ствол, але енергетика однакова. Енергетика ідентична. І, по суті, як показують наші стрілецькі тести, наші відстріли на 50 метрів, які є досить показними,
отака різниця в довжині ствола, вона на купність, на результати Абсолютно. по хронографу, вона не має жодного значення. Але вона має значення, коли ти зводиш гвинтівку, тому що оці 5-6 сантиметрів, вони, коли ти Банально. використовуєш ствол як важіль, ну це банальна шкільна фізика, Ну. то, і воно дещо важче. Тобто, якщо фізичні дані ваші не олімпійські, то, можливо, довший ствол буде легше, але банально вам стискати, коли ти взводиш гвинтівку. Мені більше всього подобається питання, що зручніше – Longhorn чи Mantis? Що тобі Це- зручніше? Мені лонгхорн більше зручніше. Мені теж Longhorn. Мантіс, він, по суті, з'явився як доповнення до лонгхорна, як типу прокачана версія, більш ергономічна, але, по суті, їх важко порівняти, тому що це різні ложі. Тут більш класично, там у нас іде з отвором під великий палець. А як по цифрам взагалі? Що більше все-таки продається? Я розумію, що вони обидва бестселери, Більше але продається Longhorn з оптичним прицілом. хоча він дорожчий. Хоча він дорожчий, так, але він компактніше, ложа багатьом подобається, і він відразу йде з оптичним прицілом. Приціл не ідеальний, будемо Приціл. чесні. Більше всього нарікань, я тебе переб'ю, вибач, більше всього нарікань по цим гвинтівкам саме на приціл, чесно кажучи. Те, що китайці їх комплектують цією оптикою, це, звісно, добре. Це просто подарунок. Це, це заохочує людину. Це відразу створює певний цікавий зовнішній вигляд, що типу гвинтівка там за 6-8 тисяч відразу з оптичним прицілом. Але його не варто Приціл здавати. примітивний, 432, в принципі, є версія і Longhorn, я продовжу, з прицілом. Але з прицілом популярніше чомусь Longhorn. Вони є в різних комплектаціях. З газовою пружиною, з звичайною витою. Але оптику цю точно не варто розглядати як такий постійний приціл, який ви будете юзати. Майте на увазі, що враховуючи, що це пневматика, можна сказати, що це класу Magnum. Звісно, це Magnum Да, клас. 24 джоулі, тут бажано взяти якийсь більш спеціалізований приціл. Ми в тестах юзаємо постійно Hawk Air Max. Уже у нас мінімум роки 3, і він чудово себе почуває. Мені, наприклад, дуже комфортно. Приціли Hawk, саме серію Air Max, вони не тільки за нашими результатами, а взагалі, якщо подивитися там тематичні форуми або в Ютубі подивитися, що ейрганери пропонують, що вони діляться власним досвідом, то Hawk завжди є якраз тим прицілом, який радять на пружинно-поршневу пневматику. Це так по всьому світу. Блін, ну і вона зручна. Я з часом все-таки схиляюсь більше до коротших стволів. Да, можливо, ця в цьому є різниця там сенс. 5-6 сантиметрів, вона все-таки дає більше ергономіки. Вона якось зручніша під час скидання, під час повороту з цією гвинтівкою. Все-таки вона вже має роль. Тут зручніший надувник, мені більше подобається. Він Да, довший, це за плюс. Коли ти зводиш, наприклад, в зимовий період, краще, щоб була така штука. дозволяє на 50 метрів реально влучати і збирати якісь грубки, що цікаво, не дивлячись на те, що це досить бюджетний сегмент. В важко про них Мантісі щось сказати. аналогічно. Все. Важко про них щось нове сказати. Це вже не перший рік вони займають топові позиції. Якщо ви хочете увійти в пневматику, то оці дві моделі, Mantis і Longhorn, це безпрограшні варіанти. Це точно. Це гвинтівки, які продаються тисячами просто. Для вашого розуміння, вони вже не перший рік збуджують уяву починаючих ейрганерів. І не просто так вони такі популярні. Напевно, люди щось знають, Зараз спробували. Наступний наш цей кандидат точно збудить уяву багатьох ейрганерів, тому що здобули. Страшилище. Хотіли? Це дуже цікава річ. Якщо бімени це вже трохи нудно, тому що на них вже є огляди, вже є купа тестів, вже половина інтернету кишить цими біменами. Така кількість проданих гвинтівок, вона не може не породити Міфи. обговорення таке, знаєте, яке кипить просто в інтернетах. То ця річ, вона цей етап пройшла років 10 тому. Ні для кого не секрет, що Optima Mod 25, яка знаходиться, Mod 125, яка знаходиться зараз на столі, це, по суті, Hatsan 125, який був на пікі популярності, за моїми відчуттями, десь в 12-13 році. Десь от тоді, тобто досить давно насправді. І коли я лише починав продавати пневматичну зброю, це було моє прокляття. Hatsan 125 на той момент вони не були еталоном надійності, купності, довговічності. І за якістю матеріалів, за якістю термообробки сталі, пружин особливо. Ці гвинтівки, їх банально не хотілося продавати, тому що їх кожен день приносили поламаними, і ти такий думаєш, на що вони треба? Найцікавіше те, що минулого разу, коли ми знімали топ,
Ми згадали про Хацан 125 і Григорій сказав, ніколи знову. Пам'ятаєш таке? Тобто, Я не знаю, що має статись, щоб, так, а як ти зробиш? щоб хтось переплюнув. Може що Хацан там? має заїхати? Ніколи знову. Я тоді так посміявся, тому що я щось знав. І ось ми сидимо Власне. з Хацаном 125, який теж увійшов в топ продажів цього року. Так, саме 125 модель, що цікаво. Той самий 125-й Хацан, з якого багато хто починав своє пневматичне хобі, з якого було простріляно безліч оцинкованих відер, капотів, жигулів, різного радянського автопрому. І ось він, будь ласка, знову у підсумку 2023 року він в топі по продажам. Безсмертна просто гвинтівка. Він важчий. Він важчий. Він важчий, варто тому сказати, що... Враховуючи от все, що я перед цим сказав, треба зробити важливе доповнення. Турки все-таки навчилися робити цю зброю, тому що особисто для мене, оця от Optima Moto 25 у виконанні з газовою пружиною і в такому от ложі TH, для мене там хол була приємним здивуванням, чесно кажучи. Тому що коли я брав її на тест, коли писав сценарій, коли писали відео, я очікував, що це буде той самий Хацан, з якого неможливо влучити там в яблуко з 10 метрів. Практика показала, що ні. Відбивати пальці. Насправді, ми зібрали 10 метрів купу, там практично куля в кулю, почали стріляти на 30, потім на 50. Я зрозумів, що з упору, з цієї гвинтівки можна стріляти на 50 метрів практично в якусь кришечку пляшки. Я скажу навіть більше. З нами був в той час іще Павло, наш відеооператор, і він з цієї гвинтівки влучив в баночку фанти на 60 метрах. Він трошки далі ще її поставив. Сказати, що ми офігіли, це нічого не сказати. Ми теж влучали, але просто Павло влучив чи не з першого разу. Тобто, на цьому, не дивлячись на те, що є бекграунд певний, воно працює реально. Ми не знаємо, чи пробиває воно реально сталеве відро. Ми не встигли просто це потестити. Якщо це відео набере скільки? Я не знаю. Добре, ми не будемо маніпулювати. Просто напишіть в коментарях, от чи хочете ви такий, вибачте, тупий тест. Це суб'єктивна оцінка, мені здається, все зайве. Але якщо ви дуже хочете, ми придумаємо, як це зробити. Обіграти тему з відром. Так, варто сказати, що це все-таки не сильно і бюджетний Так, він уже дорожчий. Близько 10 тисяч коштує зараз оцей Хацан. Але тут стільки джоулів вони насипали. Скільки? 32. 32 на джоуля. і 39 на газовій. Для переломки це капець. Якщо в лонгхорні, якого з головою часто хватає 24, то тут 32. Щоб, рознести якусь пляшку з 30 метрів, пробити якусь дошку, 24 джоуля нормальною пулькою, цього достатньо. Оця штука, це вже такий фаншутінг, коли ти хочеш відчути прям віддачу, коли ти хочеш щось прям таке пробити, що не пробиває якась інша гвинтівка, понюхати цей дізель, Дізель Power. Це брутальна річ, це брутальна, важка, така дебела штука, яка прям лупить тебе. Вона реально важка. От у неї баланс через збільшений циліндр, він суттєво перенесений вперед. Вона і довша, вона реально довша, і вона скільки, 3200 десь масою? 4 кг, 400 щось таке. Люди подобається. Головна перевага в тому, що ти оці там 39 джоулів можеш придбати без дозволу. Прийти, купити і бавитися в себе на дачі, стріляти, пробивати відра, дошки, капоти, отримувати задоволення. Це фаншутінг. Да, це один з тих випадків, коли от на вирост, так би мовити, можна взяти. От мені подобається стрільба з лука, і у мене була історія, cool story. Мій друг придбав собі лук з силою натягу 40 фунтів, при тому, що він ніколи не стріляв з лука. Ти подумав, що на виріст я візьму собі. Він ще ніколи так не помилявся. От в лукі, коли стріляєш з лука, не можна отак от робити, ти маєш відчути це. А тут можна. Якщо ти можеш звести все. Це знаєш, як меч короля Артура, от Екскалібур в камні. Якщо ти от витягнеш цей меч, все, це твій. Якщо ти зведеш цю гвинтівку, ти король будь ласка. Хацана. До речі, оцей зразок зброї пневматичної, який зараз у нас на столі, він є прикольним прикладом того, як турки, якщо вони роблять одну модель зброї протягом багатьох років,
вони все-таки можуть вивести її до стану близького до ідеалу. Да. Подивись на цю гвинтівку. У неї відкритий приціл, який значно кращий, ніж у китайців. У них комбінована сталева планка, яка зараза прибита сюди таким чином, що ти її кувалдою не відіб'єш. І вона поєднує в собі вівер І ласта, да. ластохвіст. Це прекрасно. І вівер Пікатіні, і металевий стопор. Нормальний стопор. Напівавтоматичний запобіжник, регульований спуск, який регулюється і по силі на натиску, по довжині ходу. Тобто тут нормальний спусковий механізм, нормальний потиличник, абсолютно перевершений потиличник, якого нема більше ніде. І воно все регулюється по довжині. Да, до речі, да. От мене, коли я продавав автоматичну зброю, часто запитували, а що все-таки краще, типу, китайця чи турка? Тому що це два основних таких, знаєш, гіганта, два кита, на яких тримається бюджетний пневматичний сегмент. Я, схиляючись до свого досвіду, намагався все-таки краще китайця порадити. Тому що він типу, банально довше стрілятиме. Зараз в мене враження такі, що якби мене спитали, типу, от, а що краще, там, купити за 8 тисяч лонгхорн з газовою пружиною, оцій топовій комплектації з оптикою, чи докласти дві і взяти цього турка. Я б не вагаючись сказав би, що варто все-таки. А чому б ні? Чому б і ні? Ну він реально кращий, технологічніше, інноваційніше. Тут система, яка гасить віддачу і вібрації. Банально, його пиляли довго. І вони допиляли його. Можливо, спрацювала якась турецька впертість, але от вони допиляли все-таки 125-ту модель до якогось пристойного рівня. Ну, результат стрільби там на 60 метрів показує, що це зовсім не той Хацан, до якого всі там звикли відноситись, опираючись на досвід 10-літньої давності. Make Хацан great again. Щось типу того. Нарешті БСА у нас. Європа в студії. Да, Європа в студії. Свого часу про бренд БСА нам розповідав, знімався відео Сергій Шкабарда. І він також глядав цю гвинтівку. Потрібно розуміти, що це досить експериментальний підхід. Прикол в чому BSA Spitfire? Коли ти працюєш зі звичайною класичною компоновкою переломки, ти переламуєш ствол в кулеприймач, вставляєш кульку, закриваєш і проводиш постріл. Тут в цій гвинтівці треба робити на одну операцію менше. Ти переламуєш ствол, вставляєш магазин. І він дуже нагадує магазини від PCP-гвинтівок BCA. Заряджаєш кульки в магазин. Воно тобі показує, скільки у тебе куль на даний момент, що взагалі-то досить зручно. Воно тобі показує, що кулі закінчились у тебе. Там є Бачиш? таке. Угу. Це круто. Типу. І ти просто переламуєш, стріляєш. Ти не паришся тим, щоб тикати кульку в кулеприймач. Варто нагадати, що вони, інженери компанії BSA, вони зробили, по суті, те, що і так уже було придумано, але вони чи не вперше зробили це дійсно працюючим. От довели до нормального вигляду, реально. Тому що перші гвинтівки пружинно-поршневі з подачею з магазину, вони були в Німеччині, здається, зроблені ще в 30-х роках. Була гвинтівка Зуль калібра 4,4 під сферичну свинцеву кулю, і там була подача з магазину, з коробчатого такого. Але там було, її важко було назвати, знаєш, близьким до ідеалу. Конкретно ця гвинтівка здатна надійно подавати кулю в ствол і при цьому робити стрільбу влучною. Так, да, відносно влучною. Вони поєднали дуже багато кльових факторів. Це прекрасне рішення для розважальної стрільби, коли ти там з компанією на природі стріляєш, плінкінг якийсь, щоб ти не досилав по одній кульці. А так у тебе в комплекті два магазини, і ти, поки хтось стріляє, ти можеш інший магазин заряджати. BSA довели це до відносно нормального стану. Будемо чесними, не лише BSA так роблять. У нас є і Optima теж з подібним. Але, чесно кажучи, тут воно краще прилизано. Що цікаво, вони зробили цю систему досить низькопрофільною. Так, воно займає певне місце, але воно компенсується висотою бази кріплення і приціли дещо вищим гребнем прикладу. От це топ. Але це не є чимось надзвичайно прям незручним. А в випадку з Хацаном там прям такий, знаєш, приклад ледь не квадратної форми. Там він... Мені ця форма прикладу дуже подобається. Такий підшічник, тебе скула прекрасно лягає. Я не знаю, як тобі. Взагалі ці гвинтівки не дуже класні по якості. Вони, що цікаво, робляться практично з тим самим підходом, який ми звикли бачити
при виготовленні нарізної зброї в Європі. Тобто тут подивись на виконання цього дерева, всі ці насічки лазерні, все це обробка. Зброєва сталь використовується при виготовленні, ствол холоднокований в полімерному кожухі з аеродинамічним компенсатором. Тобто все, куди не глянеш оком, все зроблено якось якісно, досконало і приємно. Запобіжник тут інакший. Але вартість. 16 тисяч на секундочку. Це не дешево. Для пружинки це не дешево. По суті, воно знаходиться приблизно в тому самому ціновому діапазоні, що і Діана 350. Так, але воно обійшло Діану. Але воно обійшло Діану, і банально Діани вже закінчились. А це залишилось. BCA Spitfire в топі преміум-сегменту пружинно-поршневої пневматики – це для мене здивування. Тому що я вважав цю гвинтівку нішевою, чесно кажучи. Я не думав, що це буде популярна модель. Але, як бачимо, зайшло. Будь ласка, вона в топі. Люди це купують, людям це подобається, а це говорить про те, що це надійна система. Значить, все-таки англійці здобули, так би мовити, у нас на ринку вона вже роки 3 десь, ця гвинтівка. Прицілом комплектується, як бачимо, з перемінною кратністю 3.9, і там, здається, мілдот, якщо не помиляюсь. Хоч і не дешева, але дивись, в тебе відразу з коробки нормальний повноцінний приціл на кільцях, які викликають, так би мовити, трошки більше довіри. Трошки більше довіри, ніж те, що ми бачимо на бюджетних китайцях. Там приціл більше бутафорський, ніж справжній. Тут ми бачимо оптику і кріплення, з якими можна певний час жити. Ну, звичайно, це не ідеальне рішення, але з ним можна жити. Зовсім іншого рівня приціл, ніж той, що на китайцях. Це краще трошки. Але все одно наголошуємо, якщо ви купуєте потужну переломну пневматику, реально задумайтесь над тим, щоб придбати якісний приціл. Вона досить потужна. Є великі сподівання, що стріляти вона буде кучніше, ніж лонгхорни, мантіси. Все-таки якість ствола, спускового механізму тут значно вищий, на порядок вищий на голову. І, чесно кажучи, для мене дуже несподіваним це рішення було у комплектації цієї гвинтівки аеродинамічним компенсатором. Тому що це оце реально дивно. Така річ, яка виключно на PCP гвинтівках зустрічається. Це чи не перша модель, яка комплектується такою дульним пристроєм, і це пружинка, компенсатор. Дивно. Тобто це дає натяк на те, що це високоточна гвинтівка. Минулого року це був мій улюблений Діана Trail Scout, яку я собі придбав і яку я справді дуже обожнюю. На жаль, цього року це не Діана Trail Scout. Але це теж Діана, і це Діана Chaser. Цій моделі у нас на ринку, здається, 5 чи 6 років. Я ще колись навіть робив огляд на цю гвинтівку. Коротше, прикол в тому, що це CO2-шка, тобто ти не паришся з тим, щоб переламувати ствол, якщо ви не знали. Ця комплектація є як чисто пістолет, а можна зробити з нього і карабінчик. Головний прикол Чейзера, на нашу думку, що у нього важіль перезаряджання перенесено з правої сторони на ліву. Що це дає? У вас палець на спусковому гачку весь час, і ти можеш банально швидше стріляти. Я не знаю, наскільки це актуально, я не знаю, чи багато людей преться від цього, але нас це приколює. Як можна не перти з цієї штуки? Ти мені скажи, для мене це просто захват з першого погляду. Я коли побачив цей комплект, його ж треба просто показувати разом з тим, з комплектацією. Це, по суті, гвинтівка, пістолет, навіть не знаєш, як його характеризувати. Таке поняття, як пістолет-карабін, колись був на початку 10 століття. Я банально можу продемонструвати, що можна, як його можна перекомплектувати. Це конструктор Лего, або для якихось починаючих домашніх хітменів, або для, не знаю, така іграшка, яку можна підлітку подарувати, щоб той практикувався в стрільбі з пістолета і з гвинтівки одночасно. Можна і самому, насправді, досить сильно захопитися цією конструкцією, тому що ти купуєш базу, до якої в комплекті йде 2 ствола. Один пістолетний, інший карабінний. Карабінний ствол має довжину 45 см, пістолетний вдвічі коротший. Обидва вони нарізні, обидва швидкоз'ємні і обидва мають дульну різьбу, на яку
відразу в комплекті ми маємо саунд-модератор. І це не бутафорія, це прям діючий. Це справді сам модератор. Діючий глушник, який ефективно глушить гучність пострілу. А враховуючи, що тут СО2, що воно само по собі не надто гучне, ну, це взагалі майже нічого не чутно. Те, що вони винесли руків'я затвору на ліву сторону, це оригінальне, сам я погоджуюсь. Це, ну, за умови, що ти докупиш до нього магазин, який окремо продається, ти можеш досить швидко стріляти. Скільки я вже довбаюсь? Десь хвилину? Десь так. Двічі впустив уже ключик. Ну. Це нормально. Я коли ножі зажимаю в точилці, то у мене разів 5, мабуть, падає ключик, яким я зажимаю. Коротше, був карабін, ну, можна зробити з нього пістолет. Не хочеш, щоб він був без глушника? Будь ласка, можеш вдягнути глушник. Так, більше того, ти ще можеш сюди поставити приклад, і в тебе вийде такий... Я скажу більше, ти можеш зняти ці відкриті прицільні і можеш поставити щось на ластохвіст. Тут Я тобі скажу можна. більше, ти можеш відкрутити цю фігню. А, і типу і цю штуку поставити? Ну, я ж кажу, приклад. Ну, да. І окрім того, що ти можеш поставити приклад, в тебе тут ще є місце Для запасний додаткового балон. балона. Просто Або капець. щось інше, да. Survival якийсь кіт виходить у тебе. Ну, це прикольно. Це реально Це класна дуже прикольно. кракозябра. І вона І ціна комплектується- питання, ну, не дуже велика. 5600 у неї вартість. Приблизно. До речі, м'який спуск. Спуск класний. І, здається, регульований. Спуск регульований. Да, регульований. Регульований. Всі ключі, всі для Ущільнювачі запасні. Ущільнювачі, Ну, це йде в реально комплект. класна штука. дуже компактна. І дивись, що мені подобається. От мені найбільше цей Chaser Kit нам подобається в такому виконанні, коли в тебе короткий ствол з модером і приклад. Тому що, по суті, ти можеш плюс-мінус нормально вкладатися. Ну, з прикладом це, ти розумієш, це значно стабільніша стрільба. За рахунок короткого нарізного ствола і модера ти плюс-мінус нормально свинцевою кулею там можеш пристрілятися, і це буде тихо. І за необхідності ти все це діло, викручуєш і досить компактно розбираєш. Тобто з повноцінної такої мікрогвинтівочки нарізної з прикладом. В комплекті воно взагалі йде в маленькій коробці. Ти, І чехольчик. якщо ще якийсь компактний приціл на швидкоз'ємному кріпленні, дивись, ти все це розбираєш практично в таку штуку, яку можна в якусь велику бананку засунути. І брати з собою, наприклад, під час велосипедної прогулянки. Скільки Та це ну, компактно? Чейзер це імба. Ну, про що ти говорити? Ну, це клас, типу. Це обалденно. Ти дістав, зібрав, 5,5 тисяч ти можеш стріляти як пістолет, типу, і досить швидко перезаряджати. Карабін. Це прикольно, як мінімум. Коротка гвинтівка і довга. Магазин. Ми про магазини ще не сказали. Типу, є така от полочка під одну кульку, а можна і магазин роторний Ну, докупить. докупити. В комплекті його нема чомусь. Ну, тим не менш, Але є така можливість, типу, і воно нормально зроблено, воно металеве. Мені це дуже Я подобається. просто тащуся про того, як воно продумано. Ти оцю фігню помічав, що тут є? Да. Ти Ти викручуєш, викручуєш, вставляєш пін. туди в поперек, вставляєш його, і тобі вже легше, отаким як чином важелем. ти знімаєш його з фіксації. Це, просто Це всюди. така дрібниця насправді, ну, але це прикольно. Довгий ствол має проміжну муфту з таким мікровівером на одну секцію. Ну, я не знаю, нафіга він насправді. Для сошок. Сошок? Сошки. А чому ні? Прикинь, чейзер з сошками. 45 см нарізний ствол, 7,5 джоулів. Що тобі заважає поставити сошки, оптику і стрільнути метрів на 20 грубку зібрати в себе там на подвір'ї? Ну чому ні? Та чому можна? Можна. Ну. Я просто уявляю його з сошками. Але, ну, коротше, це справді весела штука. Trail Scout це класика. Trail Scout це класична компоновка, вона більша. І, да, вона весела, але чейзер набагато цікавіше, як на мене. І він набагато компактніше. Тут, ну, компактність просто тотально переважує. Комплектується ця модифікація Таким прекрасним в такому чехлі. чемоданом, в якому відразу бачиш, вирізані Я думаю, ущільнювачі. отак правильно показати. І під довгий ствол, під сам пістолет, під магазини, які ти докупиш, потім під приклад. Сюди можна балони, кульки. Сюди можна щось докинути. Там, журнал якийсь. Чи банально, ну, зручно переносити. Коротше, ну, сіли і поїхали. Коротше, єдине, що, ну, звісно, ергономіка така, трохи на любителя. Воно все мініатюрне і таке, неначе робилося під
Є нюанси. під спідлі. Для людей з довгими руками, от, наприклад, для Гріші, Ну, мені ще куди не шло. Типу, за його вартість я йому можу пробачити оцю ергономіку. Але якщо ви прям нащадок Кінг-Конга, то вам сюди банально палець не влізе. Тобто тут дуже ну є така отак мала. от скрючене, можливо, трошки. Таке от враження, наче ти зі стічкаря цілишся. Знаєш. АПС з кобурою. Ну, таке щось подібне. Коротше, річ прикольна. Для того, щоб чейзер не сподобався, ну от його треба реально не любити. Воно таке здавалося, як наче дитяча іграшка, але ти от здоровий дядько, і ти хочеш самому погратися, поміняти ствол, там, щось поставити, щось зняти. Він дає тобі свободу для експериментів. 2 ствола – це дуже круто. А ще можливість цього всього тюнінга, це мені дуже подобається. Beam Chief 2. Найбюджетніша PCP-ха, яка у нас є в наявності і яка топова. Це найдешевше? Е, 9700 вона коштує. да. Дешевше тільки те, що в знижці. Ага. Ну. Про Beam ми говорили уже і в минулому топі. Справа в тому, що в чому плюс PCP-хи? Ти не переламуєш ствол взагалі. Ти не паришся з балончиками CO2. Ти задув її банально насосом, ну або вручну, або з заправної станції, і не паришся з того пострілів. Це зручно? Це зручно. Питання в тому, що як це можна реалізувати. Якщо ти хочеш дуже дешево реалізовано, воно буде не ідеальним чином, але воно буде працювати. Сказати, що цей Біман якийсь поганий, у мене язик не повернеться, оскільки він реально дешевий. Стріляє він нормально. Питання, по суті, до деяких таких от дрібниць, типу от запобіжник. Китайська культура виробництва. Запобіжник тут, скажімо так... Щось він мені нагадує, якусь кнопку на якомусь чайнику чи щось. Він не ідеальний. Він, м'яко кажучи, не ідеальний. Його, здається, регулювати не можна. Запобіжник? Я за спуск. Перепрошую, я просто відразу подивився спуск. Спуск нерегульований. Він такий досить гострий. Я досить, чесно кажучи, здивований, що у нас зараз цей Чіф другий, тому що я очікував, що буде Яна Штормрайдер. Але він продається у великих кількостях. Люди своїм гаманцем обрали оцю річ. Я з нього стріляв, мені є з чим порівнювати. Єдине, я можу сказати, що він не найкомфортніший, але він працює. Сказати, що він не точно стріляє, я б не сказав, що він не точно. Він нормально. Досить влучний? Він досить влучний. Питання комфорту. Реально, питання комфорту. Китайці умудрилися зробити PCP-гвинтівку повнорозмірну, не дитячу, прям велику PCP-ху, яка дешевша за турецьку переломку Hatsan 125. Тобто це конкурентна PCP-ха, яка конкурентна турецьким і китайським переломкам. Це... І тому вони пожертвували деякими ергономічними штуками, і нюансами там по виконанню. Так, нема модера. Замість нього жорстко посаджений надульник, який тут не сильно потрібен. Відкритий приціл. Добре, що хоч ластохвіст є. Ластохвіст є. Єдине, що стопора нема. Але з іншого боку, це PCP. Тут, PCP. Можливо, воно і не треба. Але тут є магазин. Він в комплекті йде. Да. Там точно є в комплекті. Магазини живлення вже додає. Це вже непогано. Додаємо балів. Спуск. Давай я хоч перевірю. Який. А воно задута? Да неважливо, задута вона чи ні. Не задута. Не задута. Звук такий, наче там... Прикольно ж, насправді. Спробуй. Я не знаю. Я чесно кажу, я не фанат цієї моделі. Вона мені не сильно подобається. Одностейджевий, так? Да? Спуск такий, з ним жити можна, але це не високоточна зброя.
Якщо серед наших глядачів є власники цього Бімана, ми б хотіли реально почути ваші коментарі стосовно неї. Ну, мені здається, я можу бути упередженим стосовно неї. Вона може, в принципі, так як це PCP-гвинтівка, нехай вона прямо точна, але це PCP-ха, вона може обстрілювати бюджетні переломки. Скоріше за все, так і буде. Ти не швидше стріляєш. В цьому, власне, і суть PCP. Тобі не потрібно зводити ствол, кожного разу в тебе є магазинне живлення. Ну, є ряд плюсів, які точно виводять її в категорії цікавої зброї, якщо порівнювати з переломками. Якщо в тебе там в кишені 10 тисяч гривень, і ти дуже хочеш собі пневматичну гвинтівку, є сенс подумати, чи брати переломку, чи все-таки купити цю штуку. Але 100% потрібно розуміти, що крім самої зброї, тобі як мінімум потрібен буде насос, щоб її сюди задувати, ці 200 атмосфер, з яких вона харчується. Ну, да. Накачка PCP вручну насосом – це… Це ще один елемент фізкультури. Ну, це фізкультура, насправді. Який чудово компенсує відсутність необхідності зводити ствол. Да. Оце супер. Оце One Love. Це вже річ, яка… Я трошки все-таки скажу. Інколи я задумаю, що мені більше подобається, Raptor чи ця штука. Ну ладно, Raptor. Ну, Raptor це… Але ціна питання настільки спокушає. Окей, зараз у нас в руках Козак від харківського бренду «Зброя». Тобто це вже зроблено в Україні, на відміну від цих попередніх гвинтівок. Не турки, не китайці, це вже наші співвітчизники виготовляють таку зброю, яка є не то, що на голову, вона на порядок вища класом, ніж все, що ми глядали до цього. Це PCP-гвинтівка в компоненті редуктор. Bullpup, редуктор на PCP-гвинтівка зі стволом 55 см, 290 кубічних сантиметрів на її об'єм двигуна, об'єм резервуара, ресурс близько 70 пострілів на редукторній гвинтівці при стабільній швидкості, регульований спуск, інтегрований. Яка швидкість? Сан-модератор. Тут стартова. 35 джоулів. Це дуже неслабо, насправді. Тобто це річ, яка, мені здається, судячи з того, як вони зробили її, взагалі, дизайн цієї гвинтівки, це вже не перше покоління Козака від зброї. Да. Вони підкрадаються, і, на мою думку, впевнено підкрадаються до таких брендів, як Raptor. Ну, типу, явно, що надихалися. Ну, звичайно, що надихались вони Вийшов звідти. раптороподібний Козак. Крікет, Raptor, це от звідти дизайн пішов. Бачимо відразу вмонтовану інтегровану планку Пікатіні. Причому, дві допоміжні. Тобто ти можеш погратися там не тільки оптичний приціл поставити, а ще якесь додаткове обладнання. Можливо, ти захочеш ТЦУ туди поставити. Та що завгодно, насправді. Тут тільки фантазія. Тут ти не обмежений кількістю. Мені, знаєш, що подобається тут? Якщо не заперечуєш. Тут шкіряна вставка. В місці, куди ти, у Раптора в комплекті такої штуки немає. Її закупати потрібно. Її треба шкіряна. І вона не шкіряна. Буде пластикова. А тут шкіра, дерево шкіра. Ну, взагалі, типу, люди класно. подумали про зручність стрільця. У Раптора важіль зведення знаходиться тут. В зброї він знаходиться тут. І особисто мені, це якось зручніше. Типу, ти провів постріл і назад. У Раптора він ось тут знаходиться. Я не знаю, мені особисто, вибачте, постріл. І спуск тут класний. Ця штука мені дуже подобається. Її вартість 35 тисяч. Це дуже недешево для пневматичної зброї, але вона дає тобі привід задуматися, чи варто тобі брати Raptor насправді. Тому що… Це інша ліга просто. Це редуктор. Це редуктор і це якісно зроблено. Все. Реально багато речей тут продумано. В компанії «Зброя» заявляє, що ця гвинтівка на 30 метрах дає поперечне розсіювання не більше 2 см. Обалдеть. Непогано. Raptor можна… На 10 метрах? На 30. На 30? 30 метрів. З Раптора, я знаю, люди на 40 метрів по сірникам стріляють. Це реально. Це цілком реально. Ця гвинтівка, очевидно, що вони намагаються зробити конкуренцію Раптору. І у них це виходить потрошку. Так. Тобто людина, яка
для якої вартість раптора, яка складає скільки? 60 тисяч? Да. 50-60 тисяч. Ну, типу, $1000, ну, на сучасний курс і 1,5, Да. ну, це дві великі різниці. Навіть більш, ніж 1,5. Вона дає тобі серйозно задуматися, чи варто, якщо можна. Це така спокуса просто, от якщо ти от хочеш перейти кудись. Трошки дивна історія з цим модератором. Це типу якби, ну судячи по звуку, те, що ми зараз не оголохли, це саунд-модератор. Це модер чи кожух? Так, Модер? В нього є камери. Але поверх нього ще є різьба, на яку ти можеш додаткову насадку поставити. Тобто це типу як кожух, Да, це модер. кожух з модератором. Ну, він типу глушить звук, але якщо тобі цієї гучності недостатньо, ти можеш поверх нього прицепити ще один модер. Ну, але прикольно, да, що є можливість ще додатково встановити. Коротше, чудова альтернатива Раптору, якщо, ну, вам не вистачає $500. І ви хочете увійти в цю лігу. Я не знаю, що. Я радий, що з'являється альтернатива. Ну це ж круто, коли є конкуренція. Це круто. Це круто, що це вітчизняний бренд, що він якісно зроблений. Я не скажу, от, чесно кажучи, що він прям складає конкуренцію Раптору, але за свої гроші це прекрасний апарат. Прямо, ну, мені дуже подобається ця річ. Якщо біми не збуджують фантазії молодих ерганерів, то ці речі вже збуджують мої фантазії. Це. Ну, це. Я його взяв як меч Хатторі Ханзо. Це прям. Ну, не знаю, про Раптор важко щось нове додати. Це той самий Раптор, який був на першому місці минулого топу. Він нікуди з нього не дівся. За цей рік ніхто не зробив краще, ніж Раптор. HP. High Power. Ну, Це HP Long High Power. Це HP Long M-Lock High Power. А, да, M-Lock. Тому, я не знаю, той самий Раптор, з якого можна стріляти на 300 метрів, в калібрі 4,5, 52 джоулі, здається. Тобто це найкрутіша гвинтівка з усього, що можна придбати без дозволу, в калібрі 4,5. Так круто, що це в Україні зроблено. Зроблено в Україні. Ніхто і близько не робить такі речі. Ну, можливо, в одиничних екземплярах роблять подібні речі, або може навіть і крутіше, але так, щоб це виготовляти серійно, ну, покажіть нам, будь ласка. Тривалий час. Тривалий час. Покажіть такого виробника. Раптор, ось, будь ласка, він є. Приходиш, маєш достатню кількість грошей, купуєш без всякого дозволу, і в тебе, по суті, висока точка пневматична. На яку відстань? Максимально, ну, от хтось з твоїх знайомих влучав в якийсь такий невеликий об'єкт Раптором? 300 метрів. 300 метрів. Пляшку. PCP. О, а минулого року у нас якраз закінчились кулі під цю штуку. І зараз у нас вже є нормальні кулі. Піледрайвери є. До речі, кажуть, що Piledriver – це не найкращий вибір взагалі. Але є вже важкі кулі 4,5 мм для потужної пневматики, що дуже радує. Трошки відштовхує те, що з нею треба возитися в плані налаштувань. Тобто ці гвинтівки, вони 52 джоуля, щоб стабілізувати кулю, потрібно підбирати якісь слаги, гратися. Ну, але людей, які купують ці речі, таке не зупиняє. Якщо ви не хочете сильно морочитися, то можете взяти звичайний Раптор, який налаштований з заводу під 67-й Heavy. Так, да, вони є. Раптор це, я не знаю, це модель, це візія компанії до того, як от має виглядати сучасна PCP в компоновці Bullpup. Є коротші, тобто версія Compact, по-моєму, так і називається. Є стандартні, є Long, є звичайні, є High Power. Типу, а от остання взагалі їх генерація, я не пам'ятаю. Да, вона ще й з M-Lock'ом. До цього, по-моєму, нічого не було. Чи Picatinny, чи нічого не було. По-моєму, нічого не було. Там нічого не було. Це круто. Ну, вони розвиваються. І планка ж ти бачиш, 20 мо відразу з ухилом. Ось тут. Тобто вона ще має попередній ухил, щоб компенсувати висоту. Блін, ми так багато казали про чейзер, і щойно взяли Раптор, у нас просто наче відібрало дар мовлення. Дивись, по-перше, 59 см ствол. Ствол Walter Walter. або
Або Чи ЧЗ. Тобто далеко не якісь безіменні виробники стволів. 274, здається, кубічні сантиметри. Ой, перепрошую. Цікаво, правда чи ні? 374, блін. 374 кубічних сантиметри об'єм резервуару. І кількість пострілів, які ти можеш зробити з одної задувки, вона вже рахується сотнями. Тобто автономність, до якої досягти жодним іншим гвинтівкам на ринку поки що не світить. Більше енергії, більший об'єм резервуара означає більша кількість пострілів. Я думаю, він і в наступному році теж буде на тому місці, якщо компанія Raptor не придумає щось ще потужніше. Це король пневматики. Король PCP. Щось може, типу, вийти з моди, Приходить, типу, щось виходить, а щось вічне. А щось вічне. Ну, Raptor, на мою думку, можна назвати претендентом на вічну. Він там як з'явився більше 10 років тому, так він досі, мені здається, у всіх на слуху. Всі, хто цікавиться пневматикою, всі мріють про Raptor. Raptor – це круто. Речі, які не змінюються. Стабільність та добробут. Цікаво, що є речі, які стоять на місці, нікуди не рухаються. Є деякі речі змінюються. Ми не очікували, що Optima, типу, витіснить інші гвинтівки. Кузака не було, здається, в минулому топі. Сапсана не було ще. До речі, дивно, що Сапсан не увійшов в топ. Сапсан дорожчий просто. Ну, я розстроївся, що Trail Scout тепер менш модний, ніж Chaser. Що Норіку витіснило Optima. Але деякі речі, типу, залишаються все одно модними. Типу Longhorn, Mantis, ну і Raptor, звичайно. Отже, якщо ви хочете увійти в світ пневматики, скористайтесь промокодом. Ну і до зустрічі вже. Не хочеться віддавати цю штуку просто. Мені якось не знаю, куди покласти тепер. Та не парся. Ні. Все, давай. Дякую, що дивились. Дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Па-па. Все, до побачення.